Спасибо, господин президент. Как вы думаете, господин президент, можно, чтобы еще в Турции состоялась встреча и там продолжаются переговоры? Туреччина, Анадолу. А, вы с Туреччины? Да? Розмовляєте російською? Є можливість, щоб ви продовжуєте переговори в Турцію? Наверное, вопрос к другому Владимиру Владимировичу. Вот. Желание того Владимира Владимировича очень сильно зависит встреча наших групп, потому что просто так встречаться, мы, конечно, любим Турцию, но у нас война, сейчас не до отдыха, вот, и точно не до курортов, и точно у нас нет такого настроения. Вы же бачите, извините, вы же видите, что даже перед Пасхой, ну, это большой праздник в Украине, большой семейный праздник, большой человеческий праздник. 7 ракет. Вот такие у нас пасхальные дни, потрясающе. 7 ракет сегодня прилетело в Одессу. 7. 2 мы сбили. Это к тому, что от чего зависит. От ПВО и так далее. Ты как бы частично, чтобы понимали, как это все работает. 7 ракет. В жилую многоэтажный дом попала ракета. 8 людей в этот момент. 8 людей скончалось. 18 или 20 раненых. Ребенку 3 месяца умер. Ребенка убили 3-месячного. Война началась, когда этому ребенку месяц был. Вы представляете вообще, что это для этих... Что это вообще происходит? Подонки вонючие. Как их еще назвать? Других нет слов. Просто подонки. Поэтому предметные встречи нужны. Потому что удовольствия греться на солнце с этими подонками нет. Нет. Но мы должны говорить, пока не закончится эта война. Должны говорить. И цепляться за каждый такой случай. За каждую возможность. Чтобы больше таких 3-месячных детей не было. Просто какой-то ужас. И в эти же дни. То есть вообще на все наплевать. От какого они? От Бога. Про что они говорят? Про какие ценности? Какой их мир? Русский мир? Какой христианский мир? Средневековье. Просто сил нет. Просто 7 ракет на Одессу. Их любимую Одессу. Как они говорят, Одесса мама их любимая, куда они любили приезжать. У вас так вкусно готовят, они говорят. Пожрать им хочется. Потом. Давайте далі, будь ласка. Я не знаю, як вимовляється, Інфобає, да? Аргентина, ось центральний прохід, 5-й ряд чи 6-й. Good afternoon. Доброго вечора, пане президенте. Роман Лехман з аргентинського каналу. Чи ви спілкувалися з папою Франциском? І що ви думаєте про його роль у конфлікті? Дякую вам, пане президент. Дуже дякую. Ми вдячні. А в цілому в Ватикані, ви знаєте, що коли Франциск, і коли він звертається з молитвами і завжди на тих чи інших заходах, і не тільки це в святкові дні, а в різні моменти життя він підтримує Україну, він засуджує російську агресію. І я йому вдячен за цю позицію. Я зустрічався з ним особисто, ми з ним говорили в той час, у мене була можливість йому розповісти одну історію. Вона була про нашого війську, про Марківа. І він допомагав, як міг, і ми повернули нашого війську. Тому що треба боротися за кожну людину. Принаймні, це мої правила життя. І зараз я дуже хотів, щоб він приїхав із самого початку, щоб він підтримав
наших людей на сході держави. Я хотів, щоб він спробував розблокувати гуманітарні коридори до Маріуполя. Саме з таким проханням ми звертались до нього. І є ті чи інші сигнали, рано говорити, але ми очікуємо на нього. Очікуємо, тому що у нього є саме та місія від Бога. Йому довіряє велика кількість людей. Я думаю, що це важливо. Вибачте за таке слово по відношенню до Ватикану, але України немає виходу, у нас війна, тому нам потрібно використовувати, тобто я вибачаю саме за слово використовувати, да? Але завдяки миру можемо дозволити собі. Тому нам треба використовувати будь-яку таку поважну людину, яка має вплив щодо припинення війни, хоча б сісфаєр, да? Хоча б режим припинення вогню, завдяки якому, хоча б в тому регіоні, на півдні нашої держави і на сході, хоча б для того, щоб обміняти людей. Тому ми звертаємось до всіх. І Ватикан не виключення. Дякую. Телеканал «Рада», праворуч. Вітаю, Володимире. Ми уважно слідкуємо за тим, що робить влада, і, зокрема, ви заявили, що створили Нацраду із відновлення України. Хотілося б знати детальніше, які функції, які повноваження цього органу, і чи є вже якийсь список, перелік людей, які будуть входити в цю Національну Раду. Це будуть урядовці чи, можливо, представники Офісу Президента. Дякую. Дуже дякую за запитання. Тільки що створено. Ця рада, є список урядовців, які входять до цієї ради, є представники офісу тощо. Я думаю, поповнюватись також буде цей список. Чому? Тому що щодо відновлення нашої держави. Сама програма відновлення України, вона започаткована нами. Я в деталях розповів цю програму Європейському Союзі, повністю підтримує Урсула фон дер Ляйен, повністю підтримує цю програму Шарль Мішель. Окрім, я зараз про стосунки, а потім про що там йдеться. Окрім цього, ми почали двосторонні розмови щодо відновлення держави нашої з лідерами інших країн: Великобританія, Швеція, Іспанія, декілька інших держав. Наприклад, Великобританія вже підтвердила нам підтримку цієї програми, Швеція також підтвердила. Це окреме лідерство в тому чи іншому регіоні нашої держави. Одного бюджету України, ви знаєте, нам буде недостатньо, щоб відновити те чи інше місто нашої держави. Я дуже хочу, щоб відновлювали наші партнери. Але тут питання не тільки в фінансах. Питання в патронаті того чи іншого міста після війни. Патронат передбачає не тільки фінанси, як я вже сказав, але й свої фахівці. Наприклад, нас цікавлять фінансісти, архітектори, митці тощо. Тобто велика кількість професій і людей, які приїдуть відновляти той чи інший регіон, за яким буде закріплена та чи інша держава. Наприклад, з Великобританією, з Королівством, ми з прем'єром Джонсоном ми домовлялися, що він готовий до патронату Київського регіону, Київської області. Зі Швецією ми домовились, що вони будуть патронатом над Миколаєвом, Миколаївською областю. І так ми йдемо крок за кроком. Як мені сказали наші колеги і Європейський Союз, що ідея very smart idea. Чому? Тому що ми з вами вирішили, напевно, коректніше сказати, народ вирішив, а ми повинні це впровадити в життя. Україна йде шляхом членства в Європейському Союзі. Я вважаю, що цей шлях буде швидше, якщо країни Європейського Союзу будуть об'єднані таким великим проєктом. Кожна з цих країн буде отримувати можливість відновити той чи інший регіон і буде відчувати, що вони
зробили великий вклад в відновлення держави, а значить і великий вклад в перемогу України, а значить і великий вклад в перемогу в цій війні за свободу в цілому на європейському континенті. Поки що це виглядає так. Окремо деталі, які гроші, які плани, кожен регіон буде представляти плани, плани міста, плани області. Да? І буде, я думаю, що у цього проєкту велике майбутнє. І я думаю, що ми всі будемо приймати участь в такому проєкті. Треба тільки знайти слово якесь своє, не суботник. Я просто думаю, як після роботи допомагати тому чи іншому місту. Долога. Долога. Прекрасно. Далі, да? Будь ласка, Антенна ТВ, якщо я правильно вимовляю, да? Греція, от в самому кінці. Так, праворуч. Дуже дякую, пане Президент. Отже, я представляю грецьке телебачення Антенна ТВ. Отже, якщо я правильно сказав, якщо правильно висловив, отже, російські військові сказали, що хочуть контролювати територію аж до Молдови. Вони хочуть фактично зробити собі такий коридор і відрізати цю територію. І друге питання. З Донецької і Луганської областей вже незаконно вивезли велику кількість дітей, власне, до Росії. Чи у вас якісь цифри щодо цього? Скільки саме дітей депортовано? Дякую. Дуже дякую. На жаль, цифри трагічні. Ті, що ми маємо, хоча одразу хочу вибачитись, якщо вони будуть некоректні, а вони точно не зовсім коректні, тому що щодо людей, які загинули, які люди закатовані в підвалах, і люди, які поховані, і вивезені, точних цифр на сьогодні вам ніхто не дасть. Те, що ми маємо, приблизно, ми вважаємо, що біля 500 000 людей було вивезено з різних окупованих частей нашої держави на територію Російської Федерації або частково на територію окупованого Сходу, Донецька, Луганська тощо. 500 000. Ми вважаємо, що цифри саме такі. Що стосується дітей, цифри немає. Пам'ятаю тільки одне, що Іра, ну десь біля 5000, так говорили, да? Саме такі цифри, ну 5000, це цифри, які ми мали десь, я думаю, тиждень тому. Які зараз цифри, не можу вам сказати. Я не впевнений, що це точні цифри. А їх точно не менше. Трагічність моєї невпевненості саме в тому, що цифра ця може бути або така, як я сказав, або більша. А друга, а перша частина вашого запитання я забув просто. Я не пам'ятаю. Да, вони заявляли, я згадав все. Дякую. Да. Суходолом коридор до Молдови. Я згадував, щоденно є ті чи інші сигнали з російського боку чи з російського військового лідерства щодо захоплення чи щодо бажаного захоплення тих чи інших територій. Ми чули про це багато разів. Думаю, такі ризики, про що вони сказали, вони є. З точки зору їх бажання. Що стосується результату, подивимось, точно будемо захищати нашу територію. Ласете, якщо я правильно вимовляю, Італія, ось перший, другий ряд. Дякую, пане Президенте. Клаудіо Локателлі, Італія. Ну що ж, через два дні в Італії в нас буде Національний день спротиву. Ми, власне, будемо згадувати своїх партизан, які боролися з нацистами. Деякі люди думають, що неможливо це порівняти, а хтось, знаєте, вже порівнює, що це фактично те саме, як зараз чинять спротив українці. Більш того, деякі люди вірять в те, що для того, щоб захистити своїх громадян, ви повинні здатися. Так? Яка ваша відповідь взагалі на такі навіть, ну не знаю, пропозиції чи то думки? Дякую. Дуже дякую. Українці не здаються.
Ми точно не здамося. Мені здається, що ми це довели не порожніми словами чи закликами. Ми це довели кожним днем, кожним кроком, який ми проживаємо в бою проти Російської Федерації. Те, що це нацизм, те, що вони робили, вбивали, катували, все, що вони зробили з дітьми, маленькими, насильство маленьких дітей, все, що зґвалтування, да? Все, що відбувалось, це і є навіть не прояв, це і є нацизм. І історично їх держава буде матиме в книжках і в історії таке слово, яке ніхто не вигадував, а яке всі повторюють вже і в Україні, і в Європі. Рашизм. Не просто так всі говорять, що це рашизм. Знаєте, слово нове, а вчинки такі самі, які були 80 років тому у Європі. Тому що за всі ці 80 років, якщо ви проаналізуєте на нашому, континенті, таких варварств просто не було. Тому рашизм – це поняття, яке буде в історичних книжках, буде в умовних вікіпедіях, залишиться на уроках і за партами. Маленькі діточки у всьому світі будуть вставати і відповідати вчителям, коли цей рашизм, коли він почався, на якій землі і хто переміг в боротьбі за свободу проти саме цього страшного поняття. Дякую. Будь ласка, Аль-Джазіра English, центральний прохід по центру. Пане президенте, отже, представляю Аль-Джазіру. Ми говорили з вами про війну на Сході. Росія зараз каже, що вона має певні амбіції територіальні, вони вже хочуть до Придністров'я дійти. Ви задоволені тим, що ви отримуєте тією зброєю, але це величезна операційна зона, якщо говорити так військовою мовою. Чи ви впевнені в тому, що ви зможете з цим впоратися, що ви зможете уникнути ще одного, не дай Бог, Маріуполя, де опиняться і військові, і цивільні в такій ситуації, так в облозі. Чи ви можете також захистити Одесу? Вона настільки для вас важлива, має значення для світу, тому що мова йде про харчову безпеку світову. І друге моє питання щодо воєнних злочинів. Я знаю, ви дуже такі сильні меседжі щодо того даєте постійно, і на вас це впливає, ми бачимо. Який трибунал ви б хотіли? Щоб це був спеціальний трибунал саме суду для України, чи щоб це була Гаага? Який механізм ви самі бачите? Дякую. Все одно, як називається трибунал. Мене цікавить результат. І всіх нас, громадян України, цікавить результат. Буде це Гаага, буде це Україна, буде це інші процеси. Чесно вам скажу, відверто, не в назві справа. Справа в кількості років і кількості людей. Якій кількості людей дадуть велику кількість років за ґратами. Ось і все. Це щодо вашого другого питання. Хоча скажу відверто, ми працюємо, наші прокурори, Генеральна прокуратура працює з нашими партнерами європейськими, спільні слідчі групи, спільні процеси бачимо і вважаємо, що буде міжнародний трибунал. Вважаємо, що буде в ньому результат. Процес іде і мало того, я бачу таку велику підтримку в цьому напрямку. І прокурор Хан приїжджав, і ще багато інших людей, французькі спеціалісти. Нещодавно у мене була зустріч з Санчесом, да, з прем'єр-міністром в Києві. У мене була зустріч з прем'єр-міністром Іспанії. Також їх спеціалісти долучаються. Багато країн європейських будуть долучатися до цього процесу. Всі хочуть наказати винних. І всі розуміють, хто винні. Щодо Придністров'я, щодо Молдови, ну, чи може бути і чи може статися трагедія така сама, як в Маріуполі? Так,
може статися. Тисячі танків, тисячі броньованої техніки, складна ситуація, накопичування з боку Російської Федерації навколо наших кордонів, вже на нашій території. Так, вони хочуть проробити такий коридор, вони хочуть проробити коридор і мати питну воду до Криму, вони мають вже її. Вони вже зайняли всі ці території, хоча ще води немає, не так це просто, коридору замало. Там ще декілька кроків треба їм зробити. Так, всі ці ризики є. Я не вірю, що ці люди будуть зупинятися. Якщо ми їх будемо зупиняти, тоді перемовини будуть. Якщо ми зможемо зміцнити свої позиції, тоді зміцниться моя позиція на перемовинах. Але ще раз вам говорю, не можна силою, і я вважаю, що ми це довели, не можна силою і такою безлюдністю перемогти нашу державу. Неможливо. Що вони з нею будуть робити потім? Що вони будуть робити? Що вони могли зробити в Київській області? Всі люди їх ненавидять. Що? Ну, фашисти, нацисти в свій час, вони повністю окупували Європу. І що? Що вони зробили? Чого вони досягли? Навіть в той момент, коли вони попівали шампанське у французьких ресторанах, що вони змогли? Люди їх полюбили? Ні. Вони багатші стали? Ні. Хоча обікрали всю Європу і вивозили всі твори мистецтва, тощо, багато всього. Чого вони? Вони досягли одного, що всі ці покоління, покоління Німеччини, молоді люди, які не при чому до цього всього сьогодні, вони завжди відчувають, що вони всі історично мають вину, мають цю провину. Ось чого ти можеш досягти. Тому я не розумію, для чого. Ще один коридор, ще одна країна. Забрали вони Придністров'я, забрали. Вони забрали Абхазію, забрали Донбас. Там що? Гонконг? Там Дубай? Там що? Що там? Яка там цивілізація? Скажіть мені, хто там щасливий? Будь ласка, Даг Бладет, якщо я правильно вимовляю, так? Шведська, Швеція по центру. Даг Бладет, да? Правильно? По центру праворуч. Дякую, пане президенте. Ви згадали про відбудову країни і у своєму зверненні до парламенту ви запросили Швецію долучитися до цього процесу. Чому саме Швецію? І враховуючи шведський статус країни не члена НАТО, ви чи є якісь запити про допомогу від Швеції? І ви порівняли наші прапори, що бачите, колір одинаковий. Як ви вважаєте, якою є взаємовідносини між Україною і Швецією зараз? Я вважаю, що у нас дуже непогані відносини. Я вдячний Швеції, вона дійсно допомагає. І допомагає не тільки гуманітарно, і дійсно допомагає. Не готовий обговорювати всі деталі. Чому Швеція? Ми звернулись до всіх держав. Ви просто так запитали, а чому саме Швеція? Ви не хочете? Ні. Швеції гарні відносини і всім країнам, які ми будемо пропонувати. Це не про допомогу, наприклад, вашої країни, нашій. Це про спільне майбутнє. Як я і сказав, що це частина програми щодо нашого членства в Європейському Союзі. Це частина нашого майбутнє в об'єднаній історії перемоги в цій війні. І саме тому ми звертаємось до країн, які поважаємо. І саме тому звертались до Швеції. Щодо допомоги окремої, щодо озброєння тощо, не хочу говорити просто деталі, хочу тільки сказати, ми очікуємо допомоги, і вона точно буде, і я вдячний за неї. Я розумію, про що я говорю.
Будь ласка, CBS праворуч біля колон. По центру. Дякую, пане президенте. CBS News. Ви сказали, що російські люди мають навчатись своїй історії, і щоб вони знали, скільки ж вони завдали страждань своїм сусідам. Як же їм це зробити, поки президентом залишається Путін? Як, друге питання, як ви тримаєтесь особисто в цій ситуації? Як людям, будь-яка людина, яка хоче знати правду, вона її знайде. Людина, яка хоче зрозуміти, що відбувається навколо світу, не ховатись. Вона знайде всі ці відповіді, ми це знаємо. Ми розвиваємось завжди, коли ми читаємо, коли ми вивчаємо, коли ми шукаємо, коли ми, коротше говорячи, коли ми не сидимо, розплющив очі тільки в телебачення російської пропаганди, а потім, коли виключаємо, вмикаємо ці телевізори, виходимо на вулицю, ми заплющуємо ці очі. І так ми живемо, заплющеними очима, ходимо на роботу, ходимо по території Росії, того чи іншого міста, і розкриваємо очі тільки і вуха, і хочемо чути і бачити тільки, коли показують по телевізору те, що ми хочемо чути і бачимо. Так не вийде. Так не можна просто розірвати цю інформаційну бульбашку. Просто це неможливо пробитись через це. З одного боку, з нашого боку, з нашої сторони, ми не можемо, тільки ми повинні йти назустріч один одному. І є в російському суспільстві такі люди, їх повинно становитись все більше, і ставатися більше і більше. І вони, якщо вони хочуть дізнатися, вони повинні прийняти правду, а вона є. Вони знають, що вони живуть, і у них на вулицях їх міста нікого не вбивають. Вони це бачать. Вони повинні це сприйняти. Сприйняти, що вони винні. Їх влада. Вони обирали цю владу. Не можна сказати, я не при чому. Можна сказати, що наша держава винна. Можна сказати, що я не можу нічого зробити, окрім цих слів. Я відчуваю себе громадянином Росії, я відчуваю, що ми за це будемо відповідати. І ми несемо відповідальність. І це дуже багато. Це дуже багато визнати. Це і є сміливість, це і є міцність людини. Незважаючи, що там тобі кидають в спину, слова або каміння. Не треба цього боятися. Мені здається, це важливий крок. І він називається двома словами. Бажання людей. Бажання. Тому, відповідаючи на ваше запитання, коли їх люди захочуть просто знати правду, а значить вийти з цієї комп'ютерної гри, життя в Російській Федерації, це комп'ютерна гра, це віртуальність. Віртуальна реальність, абсолютно. Вийти, просто вийти, зняти ці 3D-окуляри трьох кольорів, просто зняти їх, повернутися в реальність, в цивілізований світ. Він прекрасний. Він прекрасний. Він набагато ширше, красивіше, тому що він правдивий і чесний. Не обов'язково бути лідером в ядерній зброї. Можна бути лідером серед країн, у яких більше всього айтішників. Не обов'язково запустити ракету замість того, щоб дати заробітні плати вчителям. Можна, напевно, працювати і знайти ліки від раку. Є куди витратити ці гроші і потенціал, тому що там талановиті люди. Ми прекрасно знаємо історію, ми прекрасно знаємо, там є науковці, є історична, є науковці, математики тощо. Тому є на що витрачати цей мозок цих людей. Є витрачати в нормальному сенсі, нехай не ображаються. Тому що на нашій території вони саме витрачають людей, кидають їх. Як Uh,
Давайте далі. Давайте когось із українців. Телеграф, от бачу, так, по центру зали, ліворуч. Вітаю, пане президент. Ярослав Жаліно, видання «Телеграф». Російський олігарх Абрамович двічі відвідував Київ, за інформацією ЗМІ, мінімум двічі відвідував Київ, зустрічався з нашими представниками. Чи зустрічався він з вами особисто? Як оцінюєте його роль в переговорах? І чи має він відношення до перемовин зараз? Наскільки мені відомо, а мені відомо немало, він входить в склад російської групи перемовин. Наскільки мені відомо, він був в Києві. Формат його зустрічі я не готовий обговорювати. Дякую. Дякую, будь ласка. Jewish Chronicle, ось третій ряд, так. Ага, I see, yeah. Hi, John Sweeney from the Jewish Chronicle and taking on Putin podcast. We've all seen and admired Ukraine's heroic fight against what we've Україна веде героїчну війну проти російського фашизму. Але, пане президенте, який ваш меседж російської опозиції отим людям, які виходять на демонстрації, яких б'ють російські поліції, які стояли перед Київським монументом на Червоній площі, і також меседж Олексію Навальному і меседж перед тим людям з Росії, які намагаються протистояти Путіну? Дуже дякую. Для нас дуже важливий сигнал всім людям, які протистоять на всіх територіях всіх держав. І Росія не виключення. Саме до тих людей, які в Росії, їм ще складніше, ніж деяких європейських державах, вийти на площу. Тому що на площі тієї чи іншої цивілізованої держави тобі нічого не погрожує. Ця велика підтримка для нас важлива, але ти точно будеш жити за законом. Ти знаєш, поки ти не порушив закон, ти будеш на свободі. І тому що ти розумієш, що всі рівні перед законом. Щодо людей, які виходять на вулиці, площі, в Російській Федерації, їх небагато. На жаль, небагато. Але своїми прикладами вони додають все-таки енергію в те, що ми все-таки вони і ми проб'ємо цю інформаційну стіну, про яку ми вже сьогодні не один раз говорили. Тому я їм можу подякувати. Я хочу сказати, що всі їх кроки ми бачимо, всі їх слова важливі. І якщо щось може пробити ту стіну, це саме такі слова. Слова набагато больніше б'ють. І тому ці люди за ґратами. Вони сильніші за кулі, такі слова, такі виходи на вулиці, ці кроки сильніші. Тому що якщо вони були слабкіші за зброю, то їх би не забирали за грати. Їх бояться. Їх бояться. Уявіть собі, ядерна держава боїться саме свого ж народу, який виходить навіть поодинокі виходи на вулицю. Тому ми підтримуємо таких людей, ми їм дуже вдячні. Я можу їм побажати в тій ситуації, Я можу їм побажати тільки здоров'я, тому що я розумію, що з такими людьми роблять там за ґратами. Тому я їм бажаю відверто здоров'я і знати, що вони не просто так це зробили. Вони свій вклад щодо спасіння історії Російської Федерації, вони точно свій вклад зробили. Я знаю, що багато японських журналістів тут є. Хотілося б почути від них запитання, якщо є з Японії журналісти. Не бачу жодної таблички. Ну, та, Нікей Азія, да, от бачу тепер, будь ласка, да, ваше запитання. П'ятий ряд, праворуч. Моє питання щодо ризику використання ядерної зброї з боку Росії Путіна. І ви казали, що ми маємо готуватися до найгіршого сценарію. Як ви думаєте, за яких обставин він може подумати,
там про використання ядерної зброї, можливо, коли він виявиться загнаним в кут. І є занепокоєння, що можливо, інші країни через цю війну будуть намагатися зробити собі ядерну зброю. Як ви думаєте, що сталося, якби під час підписання Будапештського меморандуму його не було? Якби Україна залишила в себе ядерну зброю, як ви думаєте, чи подібна війна була б можливою, якщо Україна б залишала ядерну зброю? Давайте так, почнемо розбиратись з вашим питанням детально і покроково. Перше, я не вважаю, що на сьогодні у світі адекватна людина може використати ядерну зброю. Я вважаю, що це може бути використання тієї чи іншої людини не коли вона загнана в кут, а коли вона втратила зв'язок з реальністю, зі здоровим глуздом. Я вважаю, по-іншому оцінити використання ядерної зброї не можна. Я не вважаю, що це випадковість. І тому, якщо керівництво Російської Федерації не втратить повністю зв'язок з реальністю і адекватність, вони не зможуть і не будуть використовувати ядерну зброю. У моїй відповіді є і відповідь на ваше питання щодо, чи може це бути з боку Російської Федерації? Може. Чи вірю я в це? Ну, вірити в такі речі не хочеться, скажу вам відверто. І також ви бачите мою реакцію щодо вашої другої частини вашого питання. Я думаю, ви розумієте, якщо б у нас була ядерна зброя, Україна її би ніколи б не використовувала. Це неможливо, тому що ми абсолютно адекватні люди. Будь-якого керівника нашої держави, який би подумав, почав так пальчиком тягнувся до тієї кнопки, його б знесла наша держава, наше суспільство. Я був би першим серед тих людей, які б бігли просто знести таку людину. Єдине, що є несправедливим в тому, що так як ці люди, про яких ви кажете, що вони в принципі глибоко в душі спроможні зробити такі нелюдські кроки, то вони думають, що і інші можуть таке зробити. Тому якщо б у нас була ядерна зброя, я думаю, що ризики щодо початку війни з боку Росії були б мінімізовані. Я так вважаю. Все? NBC, будь ласка, по центру зали, біля проходу. Пане президенте, Ерін Бакло, що стосується завтрашнього візиту міністра оборони та Держдепа? Чому важливо, щоб лідери Сполучених Штатів відвідували Україну? І що ви зможете також сказати з огляду на те, що міністр оборони США планує потім відвідати Німеччину для того, щоб обговорити короткострокові і довгострокові потреби України в зброї? Що ви могли йому сказати і як ви могли прокоментувати його подальші візити? Я другу частину, вибачте, не почув вашого запитання. No, don't take it, I will tell you in English. I mean that the second part of your question. Я не почув другу частину вашого запитання. Можете повторити другу частину? Міністр оборони США має після візиту в Київ має відвідати Німеччину для того, щоб обговорити короткострокові та довгострокові потреби України в безпеці. А як ви думаєте, що буде, які будуть результати від цієї зустрічі? Дуже дякую. Чому важливо, щоб до нас приїжджали лідери? Відповім вам прагматично, бо не можна сьогодні зараз до нас приїжджати з пустими руками. А ми очікуємо не просто презентів чи якихось там тортиків, да? Ми очікуємо конкретні речі і конкретну зброю. Тому я вважаю, що ми
зможемо отримати від Сполучених Штатів домовленості або частину того пакету з озброєння України, про який ми домовлялися раніше. Тому я вважаю позитивним такий сигнал. Так само, як і лідери інших держав, вони знають, скажу вам відверто також, про те, що ми обговорюємо тихо, як каже наші дипломати, є тиха дипломатія. Да. Я її не дуже люблю, чесно кажучи, але тим не менш. Тому ми, в принципі, до всіх лідерів звертаємось, що ми, як вам сказати, не країна для трагічних селфі. Да? У нас реальна війна, тому приїжджайте до нас, ми з радістю вас будемо зустрічати, але приїжджайте, будь ласка, з тією допомогою, про яку ми говорили, і яка у вас є, або у вас є ця можливість. Ми ніколи нічого не просимо і не запитуємо у тій чи іншій державі, якщо знаємо, що у цій державі цього немає. Ніколи не ставимо людей в таку ситуацію неприємну, да? Некомфортну. Ми це прекрасно розуміємо. Тому приїзд Сполучених Штатів дуже важливий. Окрім цього, у нас є стратегічне питання щодо гарантій безпеки, які прийшов час нам обговорювати вже предметно. Тому що Сполучені Штати буде однією з тих лідерів країн безпеки для нашої держави. До речі, чим би все не закінчилось, і чим би і як би все не закінчилось, гарантії безпеки нашої держави потрібні. І ми на цьому будемо наполягати. І впевнений, що ми в цьому питанні отримуємо очікуваний результат. Довго очікуваний результат. Тому ми чекаємо на цих поважних гостей. А щодо приїзду, поїздки після цього міністра оборони, ви сказали, до Німеччини, ми також очікуємо підтримки від Сполучених Штатів в діалозі з Німеччиною, щоб вони також почали нам поставляти саме те, що у них є, і що вони зараз не використовують, тому що війна у нас. І кожного разу в розмові з Німеччиною ми нагадуємо, що війна у нас, а у вас є те, що вам зараз не потрібно, а нам потрібно дуже. Дякую. Давайте Уніан, а далі BBC, мабуть. Добрий день. Все ж таки, що б ви сказали Путіну на початку вашої зустрічі з ним? І як ви оцінюєте роботу українських послів зараз? Хто не допрацьовує, можливо? І коли можна очікувати на нову хвилю кадрових ротацій та в посольствах в яких країнах? Дякую. Перша частина, що б я сказав Путіну, так? Да? Я думаю, що мої питання, які б я проговорював з президентом Російської Федерації, стосуються тільки виключно питань, які мене цікавлять виключно як президента України. Це питання територіальної цілісності. І саме ці питання я б з ним обговорював. Як далі буде жити наш Донбас? Український, як далі буде жити наш Крим. Де ми можемо, в якій точці про це домовитись? Чи можемо взагалі? Але найголовніше, що ми піднімаємо це питання, і ми з вами чуємо, що Російська Федерація починає на це відповідати. Не так, як нам подобається, але тим не менш цей діалог почато. Тому без зайвих сентиментів питання і діалог буде був би дуже, чи буде, дуже предметний. Не впевнений, що емоційний. Хоча, ви ж знаєте, ви ж бачите мене, все може бути в житті. І це про що б говорили. Друга частина, вибачте просто я. Послів. Хто з послів не допрацьовує? Так? Послів яких? Наших? За кордоном, ви запитали? Послами займаємось. Сьогодні у послів дуже зрозуміла задача. І оцінювати роботу послів сьогодні дуже просто.
У них завдання номер один – це постачання зброї. І оцінювати їх будемо після того, як закінчиться війна. Або якщо хтось з них зовсім не може показати результат. І є такі, це правда, війна, тому ніхто нікому не дає другу спробу, скажімо так. Тому саме так оцінюємо роботу послів. Ось все. Так, BBC, далі, будь ласка. BBC. Отже, враховуючи те, що в нас є Антоніо Гутієреш, генсек ООН, він прибуде до Росії, потім до України. З реалістичної точки зору, да? Що б ви хотіли почути, побачити як результат його зустрічі з Путіним? Отже, роль Росії в Раді безпеки. Так, вона фактично робить, я так розумію, ж все ж всю роботу ООН такою, знаєте, абсолютно зводить її на нівець. Публічні меседжі вже говорили з цього приводу. Я вважаю, що поки у нас є війна, вони не можуть бути в Раді безпеки ООН. Про що ще говорити? Друге, мені здається, я сьогодні сказав достатньо детально, що я вважаю помилково спочатку їхати до Росії, потім в Україну. Це просто неправильно, тому що а з чим? Передати нам сигнали від Росії? Тобто логіка така сама, саме така. Тобто це ж в принципі значить, що хтось неоднозначно ставиться, хто є агресором в цій війні. І саме це підкреслюється. Тут же не питання, що спочатку до нас, потім до Росії. Не в цьому питання. В цій черзі ніякої справедливості немає. І логіки. А треба додати логіку в цю чергу. А логіка дуже проста. Якщо ти хочеш закінчити війну, так? Ти повинен точно знати, що відбувається, приїхати, побачити. А що там він побачить? Трупів на Кутузовському проспекті немає. Що він хоче там побачити? Спочатку. Тому мені здається ще раз, що людина повинна була би такого статусу. Я не маю права впливати на таких людей, не можу. Ось, на жаль. Але мені здається, логічним було б спочатку бути в Україні, побачити людей, побачити все, що вони зробили, наслідки цієї війни, цієї окупації, і з цим вже досвідом поїхати до Російської Федерації і там мати свій досвід, мати свій погляд, і, будь ласка, і говорити з Росією. Ось і все. Можна ставити тоді питання, я вважаю, генсек ООН може ставити питання на найвищому рівні. Це дуже висока фігура. Тому ставити питання, знаходити виходи в цьому. А як можна з нами не спілкуватись? І, а що пропонувати? А що пропонувати, якщо навіть з нами не поспілкуватись про це? Ну, я вважаю, що це просто алогічно. Хоча, хто знає, люди мають великий досвід. Може, вони праві. Побачимо. Дякую, колеги. Вже 2 години спілкуємося, будемо скоро завершувати, маємо поважати комендантську годину. Давайте газета «Виборча» по центру зали, ліворуч, лівий сектор, і далі «Анса», і потім подивимося ще. Польща. Отже, зараз я вас вітаю з Польщі. Завтра пасть визначати не тільки у своїй країні. Дехто, на жаль, на окупованих територіях, багато хто за кордоном, в тому числі в Польщі. Українці, звичайно, як і всі нормальні люди у світі, чекають на закінчення війни. Що ви можете їм сказати, а можливо пообіцяти? Я підготував великий день. Я підготував велике звернення до народу нашої держави, який я поважаю, дуже люблю, і навіть ви не розумієте, наскільки. І тому я дійсно хочу миру, як кожна людина, я дійсно хочу побажати їм всім здоров'я. Я дійсно хочу їм побажати звичайних речей, щастя сімейного,
ніколи не думав, що буду так говорити. Ми раніше говорили, знаєте що? Ми раніше говорили побажати здоров'я нашим дідусям, бабусям, тому що вони такого вже похилого віку і довгого життя. І я не думав, що можна бажати довгого життя і здоров'я дітям через цю війну. Я їм всім бажаю, нашим людям, берегти своїх дітей, наскільки це можливо. І як президент, я, на щастя або на жаль, я не знаю, я розділяю біль кожного і кожної, хто втратив дітей своїх. Давайте Анса в самому кінці, по центру. Доброго вечора, пане президенте Анса. Отже, італійський прем'єр-міністр пан Драгі планує відвідати скоро Україну, Київ. Що ви очікуєте від, власне, пана Драгі та італійського уряду? Дякую вам щиро. Дуже дякую. Останнім часом у нас дійсно Італія приєдналась до антивоєнної коаліції. Я відчуваю потужну підтримку з боку прем'єр-міністра Драгі. Я йому вдячен. Змінились відносини в такий складний момент між Україною і Італією. Вони були прекрасні, а зараз вони предметні. Італія нас підтримує. Підтримує політично і підтримує озброєнням. Не боїться про це говорити. Я вдячен Італії, вдячен італійському народові, вдячен прем'єр-міністру, і це правда. Ми будемо чекати на прем'єр-міністра Драгі в Україні. Його очікує підтримка українського суспільства. Я думаю, для нього це важливо. Я вважаю, що такий... Це не перший прем'єр-міністр, якого я бачив в Італії, з яким я зустрічався. Я думаю, що історичний надлом в позитивному сенсі цього слова між нашими державами. Італія на рівні не тільки людей. Люди давно обрали підтримку України. Італія на рівні влади. Влади обрала в конфлікті і у війні між Росією і Україною обрала нашу сторону. І я за це вдячний. За чітку, правдиву позицію. Так, ну давайте останнє запитання. Давайте ТРК Україна. От ліворуч спочатку. І це буде останнє запитання. Дякую, колеги. Так, пане президенте, завтра буде рівно 2 місяці від початку повномасштабного наступу. 24 лютого ми всі прокинулись від вибухів. З 24 лютого кілька днів тут спали, жили люди. Сьогодні ми можемо тут проводити з вами прес-конференцію. Що треба зробити нам, що нам треба ще отримати від наших міжнародних партнерів, щоб ми змогли провести з вами прес-конференцію вже в Маріуполі або будь-якому іншому місті на Сході, або Півдні України, або в нашому Херсоні, нашому українському. Дякую. Дуже дякую. Скажу вам чесно, я думаю, що Україна вже зробила все. Дійсно, я так вважаю. Ми настільки об'єднані, і нам головне, щоб все це залишилось у нас. Залишилось до кінця війни і залишилось після війни. Ми так об'єднались і, знаєте, як кажуть, слово «влада» не викликає у суспільства рвотного рефлексу. І все це... Я пишаюсь цим, дійсно, я пишаюсь. Мені не соромно бути керівником держави. І я просто вважаю, що це велика перемога і велика наша зброя. Об'єднання сил тих героїв військових, а всіх спецслужбовців, знаєте, всіх нацгвардійців, прикордонників, які першими зустрічали, наші робітники зв'язку, які першими, на жаль, ракети прийняли і загинули з боку Білорусі, з території Білорусі. Тому я пишаюсь, що всі наші захисники, я про них всіх говорю, про них всіх вони різні, і місцева влада. Як можна любити було владу в цілому? Як можна любити місцеву владу, коли, ви знаєте, який рівень підтримки був, коли люди приходили на місцеві вибори тих чи інших депутатів? Просто люди не ходили. Зараз
таке об'єднання. Я вважаю, що це зброя номер один. Номер один. Тому і вважаю, що Україна все це зробила. Зробила по різних причинах. І різні герої цього об'єднання. І їх багато. Друга зброя – це медіазброя. Об'єднання медійного, інформаційного ресурсу – потужна зброя. І я вважаю, що на сьогодні це дійсно друга влада. Так вийшло в нашому об'єднанні, в нашій відсічі і відстоюванні наших інтересів. Потужна медійна компанія. Я беру як всередині, що також вплинуло сильно на об'єднання нашої держави, так і ззовні всі наші звернення, наші журналісти, журналісти західні, західних країн, яким я хочу дуже сильно подякувати, тому що у нас своя армія, але це те саме, що Збройні Сили. У нас армія, але протистояти Росії, нашою армією журналістів, інформаційній політиці Росії також неможливо. Мільярди, їх дуже багато. І ми показали, що це і це неймовірно і можливо, об'єднавшись з вами, шановні присутні журналісти, з інших держав. І саме ви привезли і везете цю правду. Да, як напередодні Пасхи, як Слово Христа. Да, як ви апостоли цієї правди. І це правда. Це чесність. І ми не просимо вас говорити, що ви любите Україну. Ми просимо, і що Україна воює, і що Росія сюди прийшла зі своїми планами тиранії, загарбницькими планами. Ви самі бачите це. І ви все відчуваєте, і тому ми вас просимо нести тільки те, що ви завдяки рівню свого професіоналізму можете принести правду. І це і є друге велике об'єднання. Велике об'єднання. Ми зі свого боку робили все, щоб політично об'єднати країни Європейського Союзу. Ми звертались і в парламентах, ви це знаєте, і по-різному, і воювали. І іноді, може мене вибачить хтось із країн європейських, іноді, да, поводили себе нахабно, але зрозумійте, через те, що ми воюємо. І наші люди гинуть. По-іншому не можемо. Днів мало, часу мало. Щоденно вмирають оці трьохмісячні діти. І тому, і я так себе поводжу. І тому що так відчуваю. Тому що відчуваю, що так швидше. І що так буде результат. І це третє об'єднання країн Європейського Союзу. Вони ніколи так не були об'єднані. Мені про це сказали всі. Всі. Остання наша зустріч, Андрій Іванович, ви пам'ятаєте, коли ми зустрілись з прем'єрами Іспанії і прем'єркою Данії, ми зустрілись, вони сказали, що ми ніколи цього не відчували. Нам не можна втратити таке об'єднання. І вони мені дякували, хоча це вдячність всім нам, всьому нашому народу. Вони дякували, що ніколи Євросоюз не був таким об'єднаним заради такої справжньої цілі, заради тих цінностей. Ми завжди, вони говорили про ці цінності. Але ми зараз наживо відчуваємо це. Ми розуміємо, за що ви боретесь. Ми хочемо допомогти. Тому це третє об'єднання політичне, потужне об'єднання, що веде до перемоги. До перемоги. Не хочу вам говорити, не дай Боже, потім образиться, скажу, що це було особисто. Прем'єр-міністр мені сказав, завдяки Україні я зрозумів зміст НАТО. Для чого цей альянс і яким він повинен бути, і завдання цьому альянсу, і чи спроможен альянс об'єднатися швидко і протистояти агресії будь-якій. Тому Україна багато що зробила для того, щоб об'єднати світ. І тепер, коли є це об'єднання, залишається зброя. І саме так.
І, на жаль, в ці часи і в ці свята, і на нашій святій землі, так, що народження християнства, то, що християнство в Україні саме на цій частині території. Незважаючи на те, що каже Росія, ми знаємо, що таке Київська Русь, ми знаємо, звідки, з чого і з кого все починалось. Ми не боремось за те, що ми є першими, але ми боремось за існування цієї історії. І тому боротись за існування, незважаючи на те, що ми боремось за мир, я повинен це назвати, боротись за мир ми повинні з потужною зброєю. І це останнє об'єднання, яке нам потрібно. Тут всім країнам треба стати, вже об'єднавшись, вже це вийшло. Стати сміливими. І сміливими людьми, і сміливими лідерами. І не тільки заради нас, не тільки заради нашої перемоги, а заради себе. Тому що ваші суспільства, ваші люди і народи чекають саме таких лідерів. Саме таких. І вже після нас, ну в гарному сенсі, ми не прощаємось. Я маю на увазі, після цієї війни ви побачите, що ваше суспільство змінять вас. Змінять. Всі ви будете сміливими і будете захищати свої держави так само потужно, як підтримуєте нас. Ми в це віримо. Дякую, шановні журналісти. Не на всі питання змогли відповісти, але ви сказали непогану пропозицію. Зустрінемось, коли звільнимо Маріуполь. Тож ми продовжимо, і я думаю, скоро.